Різдвяне перемир'я в крові. Від учора бойовики ведуть вогонь із мінометів по наших укріпленнях на Світлодарській дозі. А вже сьогодні біля Зайцевого кілька годин тривав бій. Бойовики спочатку вдарили з мінометів, а потім з усього стрілецького. І з подробицями Євгенія Цвітанська, вона працює в зоні АТО. Женю, вітаю, розповідай. Вітаю, Руслане. Бій тривав не кілька годин, а набагато більше. Ось навіть зараз ввечері він продовжувався, і саме під час цього бою вранці загинув наш український військовий. Зовсім молодий хлопець, не дожив до свого дня народження 4 дні. Трохи згодом, можливо, завтра лише ми зможемо повідомити його прізвище, ім'я, а також показати фотографії бійця, який боронив нашу батьківщину. І також перед ним маємо ще одного пораненого. Ось хлопець загинув від осколків. Хочу сказати, що якщо ще кілька діб тому була надія на те, що ось перемир'я і далі буде продовжуватися спокійно, то зараз вже все. Тепер, ось принаймні там в районі Світлодарської дуги Новолуганського, це справжні запеклі бої. Працюють 82-й міномет, працює 122-й калібр. А власне проїхати туди було неможливо. Ось хлопці на сусідніх позиціях, в них працює менший калібр, але вони так само чули, як там що відбувається. Прошу пряму мову. Чутно було, да, що 120-ті вроді там лягали. По сусідям перелітає, по нам поки місць, ну, не прилітало. Стрілкотня 12-7, 14-5. По пацанам спереді АГС, РПГ буває, прилітає. Ну, так, як і прогнозували, за час різдвяного перемир'я, та не тільки різдвяного, раніше, бойовики сильно укріпилися. Вони залили вже готові потужні бетонні укріплення. Ну і, звісно, зараз, якщо буде активізація боїв, то вибити вже звідти ворога буде набагато важче. І ось сьогодні в черговий раз на тій окупованій стороні бойовики рили і взривали бліндажі, тому що копати неможливо в цій місцевості. Ґрунт дуже твердий. Ну ось хочу попросити режисерів, щоб показали, як це відбувається. Андрюха, залізь. Буквально перед ефіром ми зізвонювалися із хлопцями. Вони кажуть, бій триває станом на цю хвилину, поки інформації, начебто, поранених станом на цей момент більше немає. Така ситуація, студія. Дякую, колего. Євгенія Цвітанська. З подробицями бою під Зайцевим. Це неподалік Бахмута. Там ворог застосував 82-й міномети та стрілецьку зброю.